комісаріату на сьогодні за результатами попереднього зарахування в команди призначено 490 чоловік. Є відповідна інформація щодо тих районів, які і призовних комісій, які належним чином виконують свою роботу. Є відповідні призовні комісії, зокрема міста Полтави, Кременчуцького району, міста Кременчука, Гребінківського району, Оржицького району, Пирятинського району, Чернухінського району, по діяльності яких є ряд питань по виконанню тих спільних заходів, які належить виконувати.